Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про світ своїх та чужих в російському суспільстві. Саме з такою назвою дніпрянка написала монографію. В гостях нашої студії – авторка монографії, доцентка кафедри всесвітньої історії ДНУ імені Олеся Гончара Валерія Лавренко. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Валерію, що підштовхнуло вас до написання такої монографії з такою назвою? Я дуже довго була в пошуках нової наукової теми після написання дисертації, і тема, вона прийшла сама собою. Ми були в 2014 році з моїми студентами в книгарні «Є», і один з моїх тодішніх студентів проводив лекцію на тему, що твориться в головах російських солдатів, маючи на увазі сучасних російських солдатів. І головна його думка була, що в головах солдатів російських твориться каша, тобто їхнє мислення є дуже еклектичним, там поєднуються непоєднувані речі, тобто це не якась така струнка система, а це сукупність таких ідеологічних фейків імперського характеру, радянського характеру, все таке. І я коли сиділа на цій лекції, в мене така спіткала думка, що необхідно прослідити, звідки бере от витоки цей феномен в каші в головах російських солдатів. І, власне, наскільки швидко і чому пропаганда може обробляти російське суспільство, і з якого періоду пропаганда впливає на російське суспільство. Тобто, і моє дослідження привело мене до того, що Перша світова війна була першою війною, де пропаганда була окремим фронтом бойових дій. Тобто, окрім існуючих 9 офіційних фронтів, існував ще 10-й пропагандистський фронт. І, власне, з цього часу я і досліджую Першу світову. Ось так. І це підштовхнуло саме вас зібрати, так, це все докупи і висвітлити на сторінках монографії. Чому от саме ця тема, чому вона зараз важлива, бо вона ж до друку готова, її можуть читати, так, люди. Чому саме так? Між повномасштабною російською агресією і Першою світовою війною є дуже багато історичних паралелей. Насправді, ці історичні паралелі, вони зустрічаються суто як при аналізі фактів, так і на рівні мови, на рівні дискурсу. Наприклад, Першу світову війну люди ж, які жили в Першу світову, не називали Першою світовою, бо другої ще не було. Вони її називали Великою війною. І от у нас також прийнято називати події після 24 лютого 2022 року Великою війною. Тобто, в принципі, термін «велика війна» щодо Першої світової вживали не лише в Російській імперії, його вживали і в Британії, і у Франції, і в Німеччині. Тобто солдати осягали рівень катастрофи, рівень бойових дій, глобальність цих подій, тому називали цю подію «великою війною». Це такий доволі нейтральний термін. І сучасну війну також називають великою. Тобто цих паралелей дуже багато. І моя дослідницька задача полягала в тому, як швидко російське суспільство вчиться ненавидіти. Тобто ми ж пам'ятаємо, до повномасштабного вторгнення російська ліберальна інтелігенція казала щось в дусі, ми не зможемо воювати проти України, бо в нас там родичі, в нас там спільна культура, один народ і так далі. Тобто цей дискурс був присутній. А потім дуже швидко російське суспільство навчилося ненавидіти, і була Буча, був Ізюм, були масові грабунки, були знущання над полоненими, і це, на жаль, така поведінка агресора продовжується. Тобто це не є конвенційна війна.
того, що ну, агресор, буквально кажучи, плює з високої гори на Женевську конвенцію. От. І перед Першою світовою війною була дуже дивна ситуація, що геополітичний світ російського суспільства, він перевернувся. Тобто колишні вороги стали друзями, колишні друзі стали ворогами. Якщо ми говоримо про Першу світову війну, то в Російській імперії дуже довго жила пам'ять про війну з Наполеоном, як вітчизняну війну. І от Наполеон був ворогом, а тепер Франція є другом, Франція є союзником, це країна Антанти. Щодо російсько-японської війни, Японія була ворогом буквально 10 років тому. Тобто ще були люди з інвалідністю, які прийшли з фронтів російсько-японської війни, всі ще пам'ятали потоплений флот Рождєствінського. Тобто це все жило ще в народній пам'яті. І тут Японія друг. З Японії завозяться гвинтівки системи Арісака, з Японії завозяться снаряди. От у мене тут є попільничка така, зроблена якраз з японського снаряда. Тобто, як було навчити дружити з колишнім ворогом? І разом з тим, ну, Німеччина, цариця, німка. Та? З німцями дуже довге сусідство було на рівні, тут перебували німецькі колоністи. Тобто, з цими людьми товаришували, торгували, були якісь взаємини. В Австрію часто їздили на води там, відпочивати в Карлсбад. І починається Перша світова війна, і геополітичний світ перевертається. І чогось російські солдати дуже швидко вчаться ненавидіти тих, кого раніше вважали друзями, до кого їздили на води, і дружити з тими, кого ненавиділи. Кого ненавиділи. Да. От в цьому була така особливість Першої світової війни, і мені здається, що в принципі сама поведінка народних мас, якби там ну не марксистськи звучав цей термін, вона показала російському керівництву на дуже довгі роки вперед, що дуже швидко змінюється і коригується ця поведінка народних мас. Тобто не любити можна навчити росіянина дуже швидко, можна навчити швидко ненавидіти. От. І Перша світова війна показала, що це реальний механізм і ним користуються по сьогодні. От. Тобто до Першої світової війни основним ворогом Російської імперії розглядалася доктринальна Туреччина. Тобто в казармах були образи таких турків в мішені, по ним можна було стріляти, по цих турках. Значить, і коли почалася Перша світова війна, багато солдатів думали, що їх везуть бити турка. І вони очікували, що їх розвернуть з заходу на схід, повезуть бити турків, бо це був зрозумілий ворог, а їх везли бити німців. І навіть поки мобілізованих там збирали, йшли такі дискусії, нащо нам бити цих німців, да? Ну, є ж он очевидний ворог турок. Але буквально за місяць ті люди, які не розуміли, що німець їх ворог, вони ну, доросли до стадії його ненависті. Так, і все змінилося. Пані Валерія, з чого складається ваша монографія, з яких розділів? В назві в самій видно, з яких розділів вона складається. Тобто тут є умовно чужі уявлення російського суспільства про ворогів. Рафінований чужий – це, звичайно, німець. Але, звичайно, також ворогами були народи Австро-Угорщини. Тут дуже різне було ставлення до власне австрійців, яких ну, асоціювали також з німцями, до угорців, яких вважали набагато більш жорстокими, ніж австрійців. Ну і до слов'янських народів, яких вважали п'ятою колоною, і на них також йшла пропаганда, аби вони здавалися в полон, аби вони переходили на бік ворога і так далі, тому подібне. Тобто ворогом був турок, звичайно, і був внутрішній ворог в російській пропаганді, цим внутрішнім ворогом були євреї.
Тобто, окупувавши Галичину, в 1914 році Російська імперія вчинила ряд таких депортацій єврейського населення за хибними звинуваченнями. І от я, наприклад, в Центральному державному архіві громадянських організацій знаходила папку з документами, де були слідчі справи проти євреїв, які начебто вчиняли злочини проти російської імператорської родини. Тобто, умовно кажучи, в трактирі повісили портрет Миколи II, там плюнув поруч з портретом. Все, судова справа там. Або приїжджав в місто Микола II, не підмів біля своєї лавки. Все, знову судова справа. Тобто, рафінований такий внутрішній ворог – це були євреї. Ну і світ своїх – це, відповідно, французи як союзники, британці як союзники, японці як такі союзники, які нещодавно стали союзниками. Ну і уявлення про себе, да, от до яких історичних подій апелювало російське суспільство, конструюючи образ себе хороших, як вони вважали, тому що це також була важлива частина пропаганди, і от сучасне там дугінство і так далі, тобто воно базується на євразійстві, а євразійство веде витоки від Першої світової війни. Тобто сучасна російська ідеологія, вона дуже глибоко корінням проникає в Першу світову. А хто виступає рецензентами вашої монографії? Ну, в мене тут декілька рецензентів. Так прийнято в науковому світі мати внутрішніх і зовнішніх. Зовнішній рецензент в мене представляє Запорізький національний університет Олександр Рашидович Давлєтов. Ну, а внутрішні рецензенти – це мій декан Дмитро Володимирович Архірейський і Ольга Володимирівна Дяченко, доцентка також нашої кафедри східноєвропейської історії. Чому саме їх обрали? В них близькі за періодом дослідження, і обираючи рецензента, ну, завжди потрібно орієнтуватися на те, щоб людині твоя тема була не чужа. Тобто це всі фахівці з 20-го століття, і я рада, що вони погодилися приділити час моїй книзі. Пишучи цю монографію, впевнена, вам немало вдалося перебрати паперів, документів, підняти. Скажіть, скільки от саме написання тривало у вас? Я її писала з перервами, тобто, ну, на все про все пішло 5 років, але це не означає, що я прям 5 років займалася тільки монографією, тобто я 5 років займалася викладанням, там, музейництвом, в мене ще одна книжка вийшла, тобто, ну, але це підсумок певний такий 5-річних досліджень. Тобто почали писати ще до повномасштабного вторгнення, так, і зараз можна паралель певно провести з цими сьогоднішніми подіями, аналізуючи російську пропаганду, так? Так, і насправді повномасштабне вторгнення багато що привнесло там в переосмислення попередньо прочитаного і попередньо написаного, бо початок повномасштабного вторгнення для дослідників Першої світової війни, його можна виразити такою фразою, що це ж вже було. Да, от. Так. Тобто це такий флешбек трохи. Чи ілюстрована ваша монографія? Тут є трохи карикатур турецьких, однак ну, вона не ілюстрована так, щоб яскраво і гарно. Зате в ній є додатки. Це, умовно кажучи, статті з локальної преси Катеринославської, які ну, просто є передрукованими, і вони відображають ті питання, які висвітлюються в монографії. Тобто там є і статті і про німців, і про французів, і про Британію, і про власне сприйняття росіян. Ще такий цікавий момент. В мене одна зі статей не додрукована, тому що
Я її забувала 23 лютого 2022 року. Я думала повернутися до цього 24 лютого, але розпочалось повномасштабне вторгнення, статті було убезпечено, газетні матеріали було убезпечено, я досі до них не маю доступу, і тому я вирішила залишити це як такий певний символізм. Тобто недодрукована стаття, я думаю, можливо, що десь окремо її потім використаєте в якихось своїх творчих. Після перемоги. Творчих. Так, обов'язково, здобутки. Але після перемоги. Пані Валерія, коли вийшла в світ ваша монографія, скільки примірників є? Вона вийшла в світ в жовтні, на початку жовтня. Я, чесно кажучи, не друкувала багато примірників, тобто наклад був всього 100. Однак я її виклала в відкритий доступ, вона є на сайті репозитарію ДНУ імені Олеся Гончара, вона є на сайті Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького. Тобто запрошую до читання, до цитування. Тобто вона відкрита. Прочитати її можна в доступному електронному вигляді безкоштовно? Так, безкоштовно. А якщо придбати примірник? Скільки оцінюєте? Я, чесно кажучи, не даю можливості її придбати. Чого не даю можливості її придбати? Того, що вона присвячена дуже особливій для мене людині. І цей момент робить, це морському піхотинцю, моєму студенту колишньому Глібу Стрижко. І це робить трошки аморальним можливість продавати монографію. Але якщо хтось хоче паперовий примірник, то можна звернутися до мене і за донат на ЗСУ його отримати. Клас. Впевнені, що не одна людина вже прочитала вашу монографію. Які відгуки чули? В принципі, поки чула позитивні. Чула позитивні відгуки як від музейної спільноти, так і від колишніх студентів. Сказали, що читається легко. Я не люблю писати прям дуже довгі тексти, тобто вона така розрахована читати її менше тижня, так що... Чи говорять, що їх, певно, світогляд, можливо, змінився в якомусь ракурсі? Щось думали до цього не так? Всі дивуються, що російське суспільство настільки не змінюється за 100 років. Тобто, коли читають цю книгу, всі говорять, це наша реальність. В російській пропаганді, в російських медіа змінилися інструменти поширення інформації. Тобто зрозуміло, що з'явилися там соцмережі, штучний інтелект, там батаферми. Я думаю, що ви як журналісти знаєте це краще. Але самі меседжі, посили, з якими звертається російська пропаганда, вони залишилися на рівні лубка. Це такі пропагандистські такі малюнки для непосемних солдатів на рівні лубка 1914-го. Розуміла. Поділіться творчими планами. Що далі хочете видати, випустити, здивувати? В мене надалі є така ідея видати навчальний посібник щодо збереження історичної спадщини в умовах бойових дій хочу акумулювати як світовий досвід. Тобто був досвід військових конфліктів на Балканах, був досвід військового конфлікту у Сирії, і він певною мірою є повчальним. А також, звичайно, акумулювати досвід України щодо захисту спадщини. Всі такі корисні кейси і кейси, де ми помилилися як захисники спадщини, але щоб люди в подальшому не повторювали цих помилок. Дякую, бажаємо вам творчих успіхів. Нагадую, ми сьогодні говорили про монографію «Світ своїх та чужих в російському суспільстві», яку написала дніпрянка. В гостях нашої студії була авторка монографії, доцентка кафедри всесвітньої історії ДНУ імені Олеся Гончара Валерія Лавренко. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».